Дзień dobry, Elina. Все флакончики. И такой масло. Тобі сьогодні 8. Важливо знати себе в цьому житті. Happy birthday. Велика сім'я і в тебе все, дівчата. Я вам зараз привідкрию невеличкий свій секрет. Wonder Woman. Вау. Дуже важко перший раз потрапити до спеціаліста, а потім... Є рис, батат. Коротше, показую вам бітовуху свою. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Показати вартість на бензин. Та-да! Ай-на-на! Ну все, Валерка поїхав. Коротше, не зміг взяти таксі, розбудив мене, щоб я його завезла. Точніше, він сам себе завіз, а я назад їду додому до дітей. Мені через годину вставати. Зараз 5:35, а мені в 6:30 вставати. Їхати минут 15. От такі от діла. Ладно, поїхала додому до дітей. Привіт, до речі, мій новий бложок. Я так трошки шепелявлю. Куди я приїхала? В поліклініку. У мене останні аналізи. І сьогодні маю здати ще аналіз крові. Тому я приїхала на Голодняк. І я маю ще в другу поліклініку заїхати здати аналіз крові. До 10, бо в мене десь тренування. І на голодний желудок так само. Не знаю, чи я це встигну зробити за сьогодні. Да, припаркуватися на волі – це ще той квест. О! Тут взагалі пусто, як вони сюди заїжджають? О, барчо, дивіться. Я в шоці, тут взагалі пустота. Маю встигнути. Якщо немає черги, на аналізи маю встигнути. Бо я дуже швидко здала аналіз у своїй поліклініці. Бистро дуже доїхала на самому. Насправді, я дуже швидко доїхала. Ми сподіваюся, що все в мене вийде. І я ще навіть встигну приїхати додому і поснідати. Бо я голодна. О, от. Сіре, це з жовтим. Ох, ти виїхав. Бачите, як пощастило чуваку. Пілата завдії під час чаю пиття. Гаряченький чай. Ще пілатес свій. П'яточки разом, стопи в позиції. Натискаємо, видовжуємо хребет. Відчуваємо довжину, відстань між хребцями. Відчуваємо, як м'язи з живота і між ребрами звужуються в корсет. Завтра підеш, там буде день народження, а ти будеш подарунки дарити. Набір кредок по цукерочці і по такій цукерочці. По такій цукерочці і по такій цукерочці. Зрозуміло? Да. І в пакетик все кладеш ось цей. І так має бути 24 пакети. Скільки у вас в класі? 25. Ти 25, так? Да? Так. Рідний жовтик. Дзień dobry, Elina. Сьогодні можете подивитися в понеділок шаїни. Але яка ти гарна з тими хвостиками. О, матко, яка ти єстиш файна. Поля дома? Так. Як все смачно пахне. Буду в такому магазинчику, який я дуже люблю. Називається «Вшистко до влосів». Приїхала мамі купити бальзам, і тут є розчісочки, можна подивитися. І так, кондиціонер для мами є. Взяли собі таку олійку для волосів, для кончиків. І таку маску. Мені порадило, що вона дуже крута. Ну, попробуємо. Швиденько покажу вам, що я там купила, що мені вийшло, бо в моєї Еліни, як завжди, після садочку
дві години має бути істерик, таких, що просто падає на підлогу. Кондиціонера вже нема, бо я вже передала його мамі кондиціонер. Взяла собі оцю олійку, ви її бачили, в стеклі, до речі. Це стекло, скло. І ця маска, я хотіла взяти 150, але було тільки 500 мл. Ну, 150 вартувала 50 злотих, а 150, от бачите, а 150 50 злотих, а 500 мл 90 злотих. Мені дуже порадив мій парикмахер, каже, що вона дуже круто відновлює волосся, особливо корні, вони мені сипляться. Потім 159, це сама дорога, це оце Moroccan Oil. Ну, вони завжди дуже дорогі, але на кінчики це просто ідеальна штука. Ще хотіла спрей взяти, але Еліна мені просто нічого не дала подивитися. Всі баночки брала і розкручувала, там на тисячі можна влетіти. Ну і от, TG Bad Head кондиціонер, такий, як я собі брала, такий, як в нас стоїть, бо мама шампунь, мама взяла собі, і кондиціонера не було, коли вона брала шампунь. І от вийшла така сума, можете собі подивитися, це маска Vela, Moroccan Oil, і оцей кондиціонер, я вам зараз покажу. Він в мене тут стоїть. До речі, він дуже мені подобається. Я дівчатам його взяла і сама іноді користуюся. От, у мами є такий шампунь. Бачите, цей шампунь. А от такий кондиціонер докупила, бо в неї немає. Так, в мене ще Керастас. Це все беру в тому магазині, що Шкода Волос. Бачите, ціни там дуже прикольні. Перевдягаюся. Ще трошки по графіку треба пройтись, бо дівчата чекають графік на онлайн, там в черзі стоять, хто як. Годую цю і відпочивати, бо так втомилася, що просто немає сил. Ні, вона погано поїла, не давай, вона ще недостатньо з'їла солодкого. І так показав вам один пакуночок, як він виглядає, дивіться, олівчики. Цукерочка Марс, і ще має бути леденець. Полінка, а що по дві цукерки, якщо я сказала по одній? Що, всім хватило по дві цукерки? Ні, то має бути всім однаково. Ні, так не може бути. Всіх має бути по одній цукерочці. Покажу вам ще трошечки раритету, який тут в нас стоїть. Дивіться. L.I.S., якщо не помиляюсь, а Каліфорнія, да, номера Каліфорнія. Скільки туди у нас ретро всякого стоїть цікавого. Вже все, я приїхала додому, вділа піжамку, переозула, змінила постіль собі, не встигла полінки, повечеряла я, погодувала дітей. Ну і все, їду за Крістінкою, вже час, вже дивіться. Вітаю, сестричку свою любиму, да? Тобі сьогодні 8. Прийдеш зі школи, ми тебе всі поздоровимо, позвонимо до папи, щоб папа бачив. З нами був твої презенти школьні. О, тяжкезні. А мені дуже захотілося написати один пост откровення в інстаграмі. Я зараз десь тут прикліплю фоточку, під яким фото цей пост почитаєте. Про те, як важливо знайти себе в цьому житті, визначитись зі своєю місією, чим ти будеш корисним цьому світу та оточуючим. І тоді реально ти кожен день стаєш з думкою про те, що сьогодні новий вау-день на шляху до твоєї тої бажаної місії, твого сенсу твого життя. Я вам зараз привідкрию невеличкий свій секрет. В моєму списку бажань на 2023 рік стоїть ось така випікач снеків. Так, це йде такий набір, де така грильна, такий опаляч снеків, бутербродниця, ми так називаємо, дивіться. Вона йде в наборі одразу з гофреницею і сендвічницею. Це йде в наборі. І дивіться, скільки до неї є різних додатків. До прикладу, можна такі гофриніці, можна такі робити. І тут йде зразу з менюшками. Дивіться, панкейки, донати, випікати такі штучки можна, таке. І вона йде одразу йде з менюшкою. Коштує така штука 69,99. Ну, це в аутлеті. А тут 400. Так що
будете знати, що я собі забажала. Ну і електричний пилосмок, бо я розумію, що автоматично, щоб він сам їздив. Бо розумію, що це мені прям остро необхідно. Коротше, я йшла мимо Найка, думаю, ні, я не буду заходити в Найк, бо мені там нічого не потрібно. І? Ну подивіться на цю красу, 125 злотих, ну як її не взяти, зараз буду міряти. О, Найк – це моя слабість, і цей кольор, як ви зрозуміли, це моя слабкість. Коротше, не судьба, не купила, бо не було знижки. Я думала, є знижка 30%, а оказується, на цю саме річ немає. І я щось жаба за жабом на за 130, за 175 купити їх. За 125 щоб купила, за 175 жалко. Як вам знижечки в Адідасі? 50% знижки ще зверху. Дивіться, куртка коштувала 500, зараз 349 і на неї ще 50% знижки. Нормально? Так що ці оці ціни? Трошечки, як виглядають полочки при розпродажу. А ви думали, що це так гламурно? Ні, коли в Польщі розпродажу, то все виглядає ось так. Я ще не заходила в мас-маркет, в торгові центри, там теж жесть буде. Прийшла вибирати торта. Дивіться, за 64, от є такий тортик. Можна взяти Полінки за 64? Такий вогонь, що можна спалити свічки зараз. Тим вогнем. Але береш на наш вогонь. Ні, готова? Будем спати. А, ми папі мали позвонити. Почекай. Свічки бустро горять. Давай, да. Валера, готов? Співай. Happy birthday. Можеш відкривати. You. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Polina. Папа, співай. Happy birthday to you. Загадуй желання і за один раз должна, за один раз маєш все затушити. Біла-біла. А, ще. О, чуть не спалила коси. Так, а тепер це твій почекай, подаруночок. І папа, ти бачиш? Ну давай. Так, ну що, в мене є 5 хвилин. Бистренько роблю вам анпакінг того, що я взяла. Це все в Пумі. Це емпік я взяла в Елінці. Зараз кітюнечка. А може ти теплий костюм цей дінеш, зараз швидко його відзніму. Дивіться, от такі сапоги взяла дівчатам, Крістіні, Поліні, що хотіла Еліні, але її розміру не було, але я бачила на сайті її розмір. Такі вони тепленькі, біжевий, такий колір гарний, така подошва. Крістіна міряє, що вони тобі по розміру підходять. І такі самі в Полінці. По ціні вийшло одна пара 170, а друга пара 50% знижки. Одразу ділити на два. Потім взяла собі такі кросівки. Більше в студію, щоб там бути біленькі, звичайні. А, такі прикольні. А, вони коштували... Жме. Носочки. Що маленькі. Але більших розмірів немає. Є тільки цей максимальний. Вони коштували от, 170 злотих. І, ну, я думаю, ну, раз я вже собі беру кросівки, треба ще взяти ще якісь пару взуття. Думала, Елінці взяти такі самі, ну, не було. То я взяла Полінці отакі кросівки. Дивіться, вже на весну будуть такі крутяцькі. 50% знижки, вони стоїли 150 і вийшло 75 злотих отакі вартують. Потім взяла такі костюми. Дівчатка, може, зараз швиденько вдінуть. Чорні штани такі з манжетом утеплені йдуть з начесом. І отака ковтинка. Дивіться, на замочку, приталена, так само тепла. І з капюшоном, дівчатка. І собі взяла такі. Да, що згорів? Ні, я не знаю. Виключи, будь ласка. Я і собі взяла такий костюм, але він такий не теплий, а вже такий, як на весну, бачите? І такі самі штанішки дуже прикольно виглядають.
Покажу вам, що вийшло по цінам. Це за пайонки. Це оці чоловічки. От такі чоловічки. Без ножик, бо вона щось дуже собі шкрябає на пальчиках і заважає ніби він. То такі я купила два чоловічка. Останній був в її розміру, до речі. І зараз я покажу, що я там в пумі залишила. Валерка, як почув, каже, ого, дивіться, скільки грошей. Ой, це капець. Ну, що не зробиш. Раді, коли велика сім'я і в тебе все дівчата, то так і виходить, бачите. Пішли. Давай, співаємо. А ми тую червону калину підіймемо. Ми нашу славну країну. Гей, гей. Вверх, півкола вперед і півкола назад. До кінця не опускаєш, півкола вперед. Що, Бенька, працює, да? Давай, давай, перевіряй, що правильно все робила. Хочу вам щось показати, дивіться, пірог. Я вам розказувала, да, про історію цього пірога. І я знайшла іграшку. Я думаю, що таке ніж не ріже? Подивіться, що це таке? Ай! На фоні грязного посуду. Ось так. Wonder Woman. Вау! Ну що, в тому ж місці в той же час? Знову йду в поліклініку, вже на прийом до ендокринолога. В понеділок я здавала для неї аналізи. Так хотіла сюди заїхати, припаркуватися. Але там була табличка, що типу, тільки для тих, кого є перепустка тут бути. Можна було б швиденько встати і поїхати, але можна нарватися на бумажечку, записочку, що, мол, ви не маєте права тут стояти. І на вас зголошений типу, штраф в поліцію. Тому такий ризик. Бо є такі, які спеціально, ну, якби не вдома. Вони контролюють порядок. І вони виходять. І вони виходять спеціально представляють такі бумажечки. Але мені пощастило, що я все-таки знайшла місце там само, де і в понеділок стала. Тому мені просто пощастило. Біжу, мене на 11.15, 10 хвилин накрутилася, шукала паркінг. Так все, як завжди. Результат. В доктора була, вона мені сказала записатися через рік знов. Ну так, кожен рік я буду ходити до неї, це регулярно, здавати аналізи ТЦХ, гормональні ці аналізи щитовидки, і аналізи на вітамін Д ми здавали, трошки такі, типу на нижчому рівні в мене вітамін Д, тому вона рекомендувала взяти мені Д 2000 мільграм, пити побільше, ніж я пила. Я так не дуже добре пила, скажу вам так. І що я зробила? Вона сказала записатися за рік. Я прийшла в реєстратуру і кажу, типу, питаю, коли мені треба позвонити, щоб записатися до лікаря Сосновського, до ендокринолога мого за рік? Вона каже, на січень ще нема графіку, але є на грудень. Я кажу, пасує, давайте мені на саму останню дату грудня, коли ти можна записатися. І дивіться, як круто. Я сьогодні сходила до ендокринолога і записалася одразу до ендокринолога. Знаєте, на коли? На 12.12. Так що дуже важко перший раз потрапити до спеціаліста, а потім це все стабільно, регулярно. Просто ви маєте бути більш організованими. Не вийде так, що сьогодні на сьогодні я запишусь. Ні, ви маєте завчасно планувати свої записи. І тоді все у вас буде добре. Так, я тут прийшла собі взяти обід. Хочу спробувати оцю салатку з бататом. Оця сама в Акнікарі Батат Боу. Спробуємо, що це прям біля студії моєї. Дуже-дуже зручно, давно хотіла спробувати. І такі всякі, дивіться, добавочки, смаколики. Ось такі ціни одразу можете подивитися. Мілким, мілким шрифтом, тоненьким, тоненьким. Ну і дивіться на цю миску. І на ці смаколики, горішки там якісь, рис. Кайф. Чекають мої школьниці-мученіці. Ну що, обзор того, що тут є. Рис, батат,
проростки, м'яско, і горішки, і овочі. Ну, виглядає дуже смачно. Все, у мене 10 хвилин, щоб поїсти, тому мені смачного. Ліночки, зараз найулюбленіша гра – це складати пірамідки. Да, Кітя? Да. Тобі подобається складати пірамідки? Я ще малювати собі губки. Бачите, як я закривала? І ручка там ще хорошо. Які малюнки. Ай-на-на! Да, ай-на-на називається. Ай-на-на-на-на, давай буде ще дуже чекаю. Щось я запрацювалася, Крістіна дзвонить, що вони вже закінчили. А ми тільки з дому вилітаємо, кажу, Крістюшка, тільки вилітаємо, зараз будемо. Я працювала над графіком. Слухайте, я в понеділок подивилася, в мене майже не було записів. Думаю, ну ладно, буде час попрацювати над програмою школи, академії. Я просто на п'ятницю, в мене вже записується на 4. Десь з 9 я буду працювати. І вже на 4 вечора записується. Оце я, слухайте, подумала. Я спочатку, знаєте, так розстроїлась, думала, капець, взагалі нема записів. Угу. От так. Привітики. В мене сьогодні був підйом в 6 ранку. Вийшло. Хоча я вчора не вилучала від першого, в мене знов збій в моєму режимі сну. За що я не люблю сита? За це, за те, що вони дуже забивають режим сну. Мені дуже важко наладити мені режим сну, лягати 10. Ну і в мене ще є таке, знаєте, я цілий день працюю, щось роблю, то роблю там документ, то кудись дзвоню, то тренування, то готуюсь до тренування, то проєкт пишу. І цей все час мій мозок працює на щось. І ввечері я добираюся до телефону і просто тупо скролю інтернет. Щось в Ютубі, щось в Інстаграм, таке, знаєте, просто безсенсове зависання. І мені так цього необхідно, я прямо відчуваю, що це мені дуже потрібно. Але так не треба, так не може бути, бо я виходить, що я пізно лягаю спати. Тому сьогодні стало 6 ранку. У мене сьогодні, яка жива Оксана, не трудний, а дуже насичений день. Бо в мене 4 онлайн тренування підряд на 8, на 9, на 10 і на 11. І це на наступному тижні в мене додається ще 5 тренування дівчинка, моя регулярна клієнтка, вона там трошки підлюковується, ми зробили паузу. І, напевно, я закриваю набір на онлайн-тренування, бо в мене вже нема куди брати клієнтів. Мама, ні, ти подуй, водуй, отак. Давай, поможи Полінці. Ось то дуй, гарячий Полінки бутербродик. Давай, сонечко, допивай чайочки, будемо ти зубки чистити. Ура, на годинку 7.52 і я вже вертаюсь додому. На 8.10 у мене тренування перше. Дивіться, яка я молодець, встигла. Що значить встати в 6 ранку? Треба себе провчити до того, що треба вставати в 6 ранку, тому що це на користь мені і моєму графіку. До речі, Поліна і Ірина вже по своїх місцях. Ну що, я починаю свій марафон довжиною в 4 тренування онлайн, індивідуальних. Світло готове на мене, ще одне світло готове на мене, все скеровано на мене, і я вже в нашому онлайн-залі. Чекаю дівчинку. Ну що, 5 тренувань за мною. Зараз план дій такий, максимально засісти за бізнес-план. Я вже почала писати, там сиділа, читала інструкцію. Ну, я вже написала частину, то, що я легко відповісти, я відповіла. А там є такі запитання, до прикладу, які перспективи вашого бізнесу, які сильні сторони, які слабкі сторони, які дає шанс ця сторона, які дає провал ця сторона, що зробити, щоб цього не було, які є варіанти вирішення цього питання. Ну, коротше, отакі аврал-авралище.
Того от такі от є питання, на які на такими треба добре посидіти. А такі, де ви вчилися, це ну таке просто час займає, але інформація вже чітко стабільна, не треба видумувати. До прикладу, тяжкі запитання. Напишіть, чому ви вирішили відкрити діяльність саме в цій справі? Що змотивувало вас відкрити цю справу? Чого ви вирішили, що вас це вийде? Ну, такі, знаєте, творчі питання, на які треба посидіти, подумати. І відповідь не українську, не російську, а польську. Тому треба посидіти грамотно, подумати, по-перше, подумати українську. У мене взагалі тяжко. Я думаю російською, якщо не крути. Ще не переключилася так на мислення української мови. Тому в мене виходить, що я думаю російською, пишу в перекладі українською, і з української перекладаю на польську, перевіряю, чи я правильно собі перекладаю на польську. Ну, такий трошки, займає це багато часу, от саме цей процес такий. Але нічого, в мене вже набагато краще виходить писати польською. Сьогодні, до речі, хочу в інстаграмі, польському інстаграмі, своєму польському аккаунті виставити пост знайомства. Крістінка сьогодні його перевіряла. Я Крістінку взяла собі на роботу. Вона мій цей, боже, сьогодні зранку копірайтер. Я пишу текст на польській мові, я його виправляю, перечитую, все роблю, і потім я їй даю, щоб вона перевірила, чи правильно, чи нема помилок. І за це вона получає 10 злотих за перевірку такого тексту. Так що сьогодні вона мені перевірила, виправила дві помилки і сказала, що все супер. Ну, так. Дівчата вже прийшли з тренування, поїли, зробили домашки. І побігла на тренування, а я працюю. Я так і працюю над своїм бізнес-планом, над внеском. Я пишу паралельно внесок NoJond і окремо ще роблю свій бізнес-план. Знайшла приклади, як потрібно це зробити під внесок. Ну, коротше, маю над чим працювати. Маша. Маша? І ведмідь, так? Да? Маша? Маша. І ведмідь. Ведмідь. Молодець. А мама продовжує працювати над бізнес-планом. П'ятниця, майже неділя, як я без Валери, сама, і без бабушок, без нікого, ми, бачу, трошечки справляємось. Знаєте, я за що я люблю п'ятницю, бо ти зранку встаєш з трудом відкриваєш ті кляті очі, так рано-рано, і думаєш, завтра вихідний, і завтра відісплюся. І так вже років. Нічого не виходить. Сім раночку, подивіться, як темно на вулиці. А ще дивіться на цей дощ. Ну що це за зима така? Ну, жахлива зима. Ще не було такої зими в Варшаві. За ті роки, що ми тут живемо, був якийсь мороз трошки. Це взагалі прям капець. Дощ не дощу. Кожен день дощ, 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 фе. Поділюся з вами своїм сніданочком, кавусею. Це в мене яйце з жидким жовтком, колбаски, помідорчик і такий бутербродик на свіженькому багеті. Тут дівчат стоять, вітаміни вже закінчуються, вже треба купити всім їм, мені. Ну і кавуся моя, звичайно ж. Їм, і мене на 9 тренування. Залишилось не так багато часу. І далі нон-стоп, з 10 до 4 на студії. Собі зробила вже бутерброди. Я навіть не встигну піти пообідати. Тому буду в переривах між тренуваннями. У мене там 50 хвилин тренування, 10 хвилин перерив. Не завжди так виходить, бо хтось хоче поговорити, хтось пізніше прийшов. Того не завжди є такий перерив, але сьогодні маю зробити хоча б два, бо я не доживу до кінця, і потім зразу треба їхати будильнику забирати з ясла. Так що мені
Мені смачно, вам смачно, хто зараз так само їсть. І їдемо далі в мій робочий день. Раз, світло. Два. Світло. Якщо чесно, дуже хочу переставити стіл. Якщо запускати таку величеньку кількість вебінарчиків, то треба буде, щоб ну, на фоні була, напевно, стіна. Ну, я так собі думаю, знаєте, щоб цю частинку поставити ось так. І з цієї сторони будуть камери стояти, все буде з цієї сторони стояти, а тут буде біла стіна і ця етажерка. І тут в мене, як завжди, стопка, яка чекає черги по утюжці. Це утюжка, це дівчата мають поперебирати носки, посортувати, це не утюжиться, це не утюжиться. І там в мене ще є час швиденько зняти то, що вже висохло. Коротше, показую вам бітовуху свою, як в мене все відбувається. І мене тут, бачите, ну, з дітьми жити – це не інстаграмна картинка. У тебе троє дітей, ти сама ще й працюєш, і ще працюєш над проєктами. То трошечки не вистачає часу на цю красу. Тому мені потрібна термінова прибиральниця на постоянку. Хочу вам показати прикол. Я зробила в собі три бутерброди. Три. Раз, два, три. Як ви бачите, зараз вже на годиннику ніч. Ну, зараз вже я закінчила останнє шосте тренування. Це, тут я вам покажу, це 16.00 зараз. 16.15, бо я вже все поприбирала. Тут треба вон зараз ще стаканчик прибрати. Зараз ще чайочок поп'ю, маю потушити свічечку. І в мене тут машина на паркінгу стоїть. Але я дуже-дуже голодна, і в мене сьогодні був просто такий аншлаг, і один за другим, жодної паузи взагалі не було. Тому зараз я швиденько з'їм бутерброд і їду вже за Еліночкою одразу. Дівчата вже поїхали на тренування. Умнички мої, мої бубочки, боже, такі золоті дітки, 11-8 зібралися. Вони знають, що вони приходять зі школи, вони мають зробити швиденько уроки, але в п'ятницю уроки домашки не задають. У них там такі домашки 5 хвилин треба робити, але є все-таки. А в п'ятницю не задають домашки, це правила такі, у них в п'ятницю не задають, щоб на вихідні діти не сиділи в домашках сутками. Діти мають насолоджуватись життям. А потім вони мали розібрати рюкзаки, бутербродниці, це в нас такі правила. І вже коли на це все зробили, вільний час, вони собі сидять в телефонах, в іграх, в телевізорі, де вони собі хочуть, до тренування. А тренування, на тренування вони мають виходити в 4. Ну, тобто, в них там є там якась годинка посидіти, пошаритись. Я вважаю, що це нормально, щоб дітей це було. І все, вони мені позвонили, що вони вже на тренуванні. Ось так. Ай, на-на. Ой, ей. Грязно там, не трогай. Не виключай, ну що ти робиш? На тому ванніку треба витягувати тряпочку. Так, вижати і витягнути. От так. Ай-яй-яй-яй-яй! Яка умничка! Ай-на-на, яка молодчинка! На! Нет! Не бий стекло, бо поб'єш. Краще, у нас тут пісні і пляски, коли їдемо додому. Яке у нас весілля ввечері. Еліна нарешті побачила дівчат за цілий день, тільки зараз. Бо я коли її забираю, дівчат вже немає, вони вже на тренуванні. Це у нас такий двіжуха, двіжуха, двіжуха. Взяв оцю на гімнастику, а з цього їду виміняти взуття і костюм. А потім я йду на школення, а Крістіна буде нянькою, так, Крістін? Школення? Угу, тут пілатус. Субота, привіт! Нема машин, давай. Пішли, перейдемо, бігом. Ми їдемо міняти розміри, нам не підійшли. І Крістінки, скоріше всього, сапоги поміняємо на кросівки. В общем, подивимось. Я в мене сьогодні на 12 школення в студії півтора години. Я так розумію, що це як мастер-клас буде, а не школення. Там по
Є такий пілатес. У нас тут є дівчинка одна проводить з Австралії. Вона їде назад. Вона тут була півроку і вона створила свою програму. Називається Body Love. Типу пілатес з кросфітом посередині. Коротше, я почала це подивитися, мені дуже цікаво. Я, звісно, більше класика, але мені цікаво попробувати. І з цього можна завжди взяти якісь прикольні ідеї для своїх тренувань. Стривай. Ні, не можна. Не стривай. Молодець. І тепер стрибни. І тепер стрибай. Я тут приїхала на заправочку вже після мастер-класу, потім трошки пізніше поділюся враженнями з вами. І хочу вам показати вартість на бензин. Бачите, чорний дизель ефекта, я їм заправляюся. Він буквально пару днів назад коштував 7,85. Зараз 7,79, а я знаю ще за одну заправочку, де він коштує 7,45. Але трошки далі від нас, і хіба що їхати туди і заправляти повний бак. Ну що, мій ліфтоконтентус? Привіт! Я готова в театр. Їду, мені на 19-ту. Театр це організовує одеська актриса. Вона там буде грати роль. Там будуть ще якісь українські актори. І всі гроші, які вони зберуть, підуть на волонтерство на Україну, на ЗСУ, якщо я не помиляюсь. Ну, і картинку подивитися, і культурно розвиватися, і заодно благодійність. Це круто. Третій ряд. Допоможіть! Рятуйте! Вкриваю! Много, я сьогодні взяла, як це називається? Паттай. Паттай, це рисові макарони. Зазвичай я беру удон, бо я вспомнила, що я беру обично. А це я взяла паттай. Да. Ми будемо пробувати. Паттаю з'їла. Так хочу пепсі, що я вам не можу передати. Прямо таке жажда, прямо таке зробити такі добрі ковтки пепсі. Також тільки от відкрилась кришечка, бо потім вже я не люблю. Так що зараз жабка працює, швиденько куплю ще собі пепсі. Класно провела вечір. Мій радіонянь працював сьогодні з дівчатами дуже довго. А я їду додому і відпочивати. Станція гравітації не вдалося попасти, так? Да? Розкажіть чому, поділіться. Бо білетів не було. А на яку годину були? На 17. А зараз скільки? Зараз 13.41. Ти що тут виглядаєш? 13.41. Тому приїхали в Блу-Сіті, їстимо розово. Але станці гравітації дівчата підуть. Дивіться, тут щось таке прикольне, якісь змагання. А це якісь змагання може, ні? Так. Але високо вниз. Вау. А де? От вони стоять, троє. Троє, бачиш, стоять вон, біля ліфта. Раз, два, три, на балкончику. Не знаю. Пішли. Ам-ам, шукати морозиво. Подивіться на цю ділову колбасу. Так, я собі взяла шоколадний шейк. Хотіла в кафеце, але тут нема кафеце. Еліночки в нас. Санді з шоколадом. Дівчата взяла. Покажи, яким акфурі ти взяла. З ММДМСами. В Юлі відніше. А, в Юлі відніше? Вони поламали ММДМСи? ММДМС шоколад, а ти собі лайна, да? Ти вже все перекалампочила, вже нічого не поймеш в тебе. Ця балдіє. Хоче до дівчат, але їй не можна. Їй тільки, бачите, їй тільки 2 рочки. А можна від 3 рочків. Ну, вже на наступний рік їде сюди. Цього, що там можна ходити, воно бачите, все в повітрі.
І ти ходиш, переставляєш, тут все так кріпиться ось такими штуками. І ти от маєш по цим тросикам переставляти кріплення і ходиш там. Але, звісно, це екстрім. Ти має бути дорослий хтось. Ну, я є дорослий, слухай. Пойдеш? Ні? Їду в жабку, в мене закінчився корм. Вчора вже закінчився, я забула вчора купити, точніше не встигала вже. Ні, я днем була вже в бідронці, забула, а вечір вже не встигала. У мене після вчорашнього майстер-класу так болять сіднички. О, що це просто капець. І саме там, де мені потрібно. Я тільки що отримала, точніше не я, в групі нам тренер написав, таку круту новину, група гімнастичок, там де Полінка. Полінка якось їздила на змагання, мала олімпіада називається вона. І там вони на змаганнях набирають певну кількість пунктів. І по своїм пунктам вони отримали, це от вони недавно дізнався тренер, кожна, їх троє виступала, кожна з них отримала таке, як, типу, грошове винагородження по 90 злотих, приблизно там 89, щось там 90 злотих на за день, на 21 день. Це вийшло щось приблизно 1800 злотих, але це не грошима вони можуть забрати, а типу ці гроші вони можуть використати на якийсь лагерь або на якісь змагання, бо змагання там оплачуються. Ну, тобто використати це на наступне якісь їхні інвестиції. Круто, вже менше треба платити. Шкода, що перед катовіцями цього не було, бо катовіци мені обійшлись в 1200 злотих і плюс 300 злотих на харчування і особисті якісь розходи. На недільку поїхала Поліночка в Катовіці. Отакі в мене розходи на дівчат на спорт. Але що зробиш? Краще інвестувати в них в спорт. Чи вони будуть сидіти, шаритись, не знати, де себе подіти. Потім будуть якісь шукати собі приключення на свою голову, розмальовувати стіни, курити, втікати з дому, ще робити якісь приколи, ще щось. Ну, коротше, знаєте, деградувати, сидіти в телефоні, грати. Ну, можна, щоб діти цього не робили, але треба з ними бути завжди, посвящати їм час. Але коли ти хочеш так само щось для себе, тому це кращий вибір, коли дитина чи не зайнята. Да, доця? Да. Ай-на-на! Оце! Оля намалювала тобі таку ай-на-на? Ти намалювала і таку ай-на-на? А що там десь є? Де, я не бачу нічого. А що на спині? Україна! Ай-на-на! А ще тут? Ну, я сподіваюся, воно змиється все перед вами. Мама! Зараз підете купі-купі з Полю і будете все купувати.